яких би умовах не виростали діти, вони завжди будуть знаходити для себе розваги, а дитяча мода завжди буде дивувати дорослих своїми несподіваними поворотами. У Сполучених Штатах останнім часом мегахітом серед школярів стали яскраві гумові браслети різної форми. На перший погляд нічого особливого, але вчителі вже не знають, що з цими браслетами робити і забороняють дітям приносити їх у школу. Далі про це Марія Юнко. У мене їх понад 150. Кожен у школі їх має. Якщо придивитися до рук цих п'ятикласників, то справді немає жодного, у кого б на зап'ясті не було різнокольорових резинок. Це нова розвага і предмет колекціонування школярів. Резинки мають різноманітну форму – від тварин до супергероїв та голівудських зірок. Новинка, яка здобула блискавичну популярність серед школярів, не запатентована. І зараз на полицях крамниць можна знайти безліч підробок. Всього за тиждень цей нью-йоркський магазин продав 4 тисячі упаковок, у кожній з яких більше десятка резинок. Мої браслети можна купити у формі цифр, букв, динозаврів, тварин, принцес, їжі, міфічних історій. Ви можете обмінюватися ними з друзями. Ідея кольорових резинок належить Джиму Говарду. Працюючи в Японії минулого року, Джим вирішив зробити гумові браслети у смішній формі для своїх племінників у США. Як тільки вони їх отримали, то попросили вислати ще й для усіх їхніх друзів. Резинки набули такої популярності, що зараз деякі школи забороняють їх носити під час уроків, кажучи, що це відволікає учнів від навчання. Мій вчитель сказав, якщо завтра ви матимете резинові браслети на руках, то я заберу їх у вас. Я думаю, що він мав би забрати браслети тільки у тих дітей, яких це відволікає від уроку, а не у всіх. У деяких дітей так багато резинок, що вони перешкоджають нормальній циркуляції крові. Саме тому директор школи Ліса Феррелл заборонила школярам носити гумові браслети і обмінюватися ними у школі. Одного дня шкільна медсестра підійшла і сказала: «Ви зауважили, що резинки сильно стискають зап'ястя учнів?» Втім, заборона ніяк не зашкодила популярності браслетів серед школярів. Вони не мають наміру відмовлятися від своєї розваги, принаймні до тих пір, поки не з'явиться щось цікавіше і таке ж мегапопулярне. Марія Юнко, «Голос Америки».